Перевантаження влади повернулося з перших днів великими корупційними скандалами. Почала їх, на жаль, «Свобода». «Свобода», яка, навіть не помінявши схемотехніки, які працювали за часів сім'ї, почали з ними працювати при новій владі. Ну, там, в Мінцельгоспі у вас працював комуніст-заступник, який працював на сім'ю. Таких прикладів багато. Ми знаємо історії, які були на «Укрзалізниці». Там в результаті СБУ порушила кримінальну справу. Під час одного обшуку знайшли 7 мільйонів гривень, мільйон доларів. Таких прикладів багато. Багато кримінальних справ, які, на жаль, нічим не закінчуються. Багато обшуків. Але висновок один. Мільярди гривень виводяться з державного бюджету. Виводяться там, мабуть, розбереться куди. Ось ключова проблема, чому є недовіра до влади. Я не зовсім згоден з Олексієм, що є кореляція між падінням гривні і падінням рубля. Якщо, Олексію, ти поясниш, яка та кореляція, наскільки вона глибока, я буду вдячний. Але насамперед є два процеси. Є невпевненість, є нестабільність. І ваша коаліція її продовжила, як, на жаль. Відповідно, коаліція щойно була створена. Я просто так розумію, що ви прийшли от саме для того, щоб кинути камінь в бік «Свободи», бо я не розумію, до чого ви це взагалі говорите. Найголовніше полягає в тому, що ви говорите якусь абсолютно маячню. Яку маячню? Ну, подивіться. Про які схеми ви говорите? Називайте прізвища, називайте імена, посади. Першим заступником Жвайки хто був? Хто був першим заступником Жвайки? Про те, що саме в тих міністерствах, де були міністри свободівці, там реально... Я в понеділок вам перейшлю, хочете завтра, перейшлю неймовірно кількість снімків. Ви можете дати мені відповість? Чи ви просто прийшли займатися політичним кілерством? Заспокойтеся, «Свобода» сьогодні не в коаліції, «Свобода» немає фракції. Що ви, все проблеми в Україні через «Свободу» чи що? Послухайте, послухайте, дайте відписи, чи ви просто політичний кілер, який прийшов замовлення відпрацювати? Я так розумію, що просто ці брехні пора вже покласти край. Якщо ви говорите про міністерство, де були свободівці, так от знайте, що там було найбільше кадрових змін і там було найбільше очищення саме в тих міністерствах. І ті корупціонери, яких ми вигнали, вони потім платять гроші різним політичним кілерам для того, щоб розказувати цей трьоп порожній. Якщо ви маєте факти, скажіть факти. А коли ви кажете схеми, це все маячня. А це відбувається тільки через те, що «Свобода» стоїть як кістка в горлі.